Родина міського голови Владислава Атрошенка житиме в історичному центрі Чернігова навпроти скверу Богдана Хмельницького. Два КАМАЗи торфобрикету привезли під стіни Чернігівторфу. Так працівники Смолинського та Ірванцівського заводів протестували проти нового керівника. У Троїцькій сільраді вперше за 15 років з'явилося пожежне авто. Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії з вами я, Альона Макаренко. Вітаю. У двоповерховій новобудові навпроти скверу Хмельницького житиме чернігівський міський голова або хтось із членів його родини. Що це таке буде житлове приміщення, нашим журналістам розповів мер Чернігова Владислав Атрошенко. Частину будинку викупив у місцевого бізнесмена його батько. Подробиці в сюжеті. Історичний центр Чернігова. За сотню метрів звідси Красна площа. Це реконструйований сквер Богдана Хмельницького. Через дорогу від нього минулого року почали будувати двоповерхівку. Я не можу предположити, що там буде. Мені кажеться, це якась, ну, може, якась музикальна школа буде, не знаю. На модерн якийсь домик, офіс, торговий центр якийсь. Кахве какое-то, магазин може бути какой-то ще. Магазин не зовсім похоже. Не похоже на магазин? Не знають, що буде в цій будівлі і гардеробниця та буфетниця музичного коледжу, який знаходиться поряд. Хто що каже? Хто каже Атрошенко, хто що та й що друге, не можу нічого сказати. Я ж тут временний чоловік і я не знаю. Що буде за адресою Шевченка 4А, розповів міський голова Чернігова. Зареєстровано на мого батька і дійсно там буде, я сподіваюся, колись житловий будинок. Будемо дивитися, чи це буде діти, чи це буде наша сім'я разом з дітьми. Хтось буде проживати. Зашибись. Внешне він добре виглядає, але ми думали, що це просто як офісне здання буде. Галерея. Ми не очікували, що це як частний дом. Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно. Да, неуместно немножко. А це жить будете? Да ви що? Щасливий чоловік, тому парк добре зробили. Вот чтобы это окошко, да. Смотреть хорошо. Я не могу, пришла в архитектуру, мне отказали в индивидуальном отоплении. А они себе от выстраивают. Ольга із родиною міського голови будуть сусідами. Вона живе у п'ятиповерхівці через дорогу. Ну, взагалі, я к нему отношусь так, як він вот это вот все делает нормально. Ну, а это уже перебор. Чернігівець Олександр Гашпар каже, на це будівництво звернув увагу після одного із засідань виконкому міської ради. Будинку ось цьому була присвоєна поштова адреса. У нас в місті є детальний план забудови центральної частини міста. На цьому місці детальний план каже про те, що тут знаходиться лише будівля аптеки. Все. Те саме каже нам генеральний план міста. Власників у будинку за відомостями з Державного реєстру прав на нерухоме майно двоє. У батька міського голови Анатолія Атрошенка 783 квадратних метри. У чернігівського підприємця Володимира Пригоди – 237. У нього Анатолій Атрошенко викупив свою частку. Чернігівський бізнесмен, який володіє приміщенням офісним поряд цим, який володів цією земельною ділянкою. Ми вивчали вже ті документи, які були надані продавцем, і там був повний комплект документів. В листопаді 2016 року він подав декларацію, перевів цю будівлю протягом 7 місяців, перевів її в житловий будинок. І вже в червні 2017 року була зареєстрована декларація про початок виконання будівельних робіт з реконструкції власного житлового будинку Володимира Пригоди. Тут впритул збудували, там менше ніж 6 метрів. За інформацією з Державного земельного кадастру, ділянка на Шевченка 4А потрапляє в охоронну зону навколо об'єкта культурної спадщини. В управління Державного архітектурно-будівельного контролю на це будівництво, каже заступниця начальника Лариса Ровенець, скарги не надходили. Володимир Пригода каже, перед будівельними роботами проводились археологічні розкопки. Давати коментарі на камеру він відмовився. Ми чекаємо на пояснення від управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, яке надає містобудівні умови та обмеження. Скільки може коштувати такий будинок у центрі міста, розповів чернігівський ріелтор Олександр Панасюк. Ми тут достроюємося в такому совершенно новому стилі, такому в конструктивізмі, тобто такий здержаний такий лаконічний стиль. И он находится в центре города, это и центр города, и вместе с тем это тихий центр города. И ты выходишь через дорогу, у тебя прекрасный парк, где гуляют люди, куда привлечены немало средств. И он действительно привлекает у тех, что люди заходят, это красиво. И сравнить это с каким-то другим
дом сложно, да? Вот если, допустим, в Александровке там хотят там $1000 за квадратный метр здания дома, вот, то или там в Еловщине там хотят тоже плюс-минус около этого, но то есть цены хотят как в Конча-Заспе там или в Полютах, допустим, под Киевом, да, а качество и локация все-таки не соответствует, то здесь, конечно же, будет гораздо выше, и насколько там можно как бы опираться, сказать, сложно. Ольга Конопецька-Плєхова, Станіслав Ян, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Два КАМАЗи, заповнені готовим торфобрикетом, сьогодні привезли під стіни приміщення Чернігівторфу в обласному центрі працівники Смолинського та Ірванцівського заводів. Так вони протестували проти нового керівника державного підприємства. 29 жовтня наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості України виконуючим обов'язки Чернігівторфу призначили Іллю Рокоче. Як сказала директорка Смолинського торфобрикетного заводу Валентина Огієнко, його призначили всупереч затвердженому статуту. Деталі в сюжеті Дар'ї Янушкевич. КАМАЗи з брикетами торфу та плакати з закликом змінити нове керівництво. Так, працівники двох торфозаводів області протестують проти призначення нового керівника державного підприємства «Чернігівторф». По статуту директор УКТОРФа, вот статут нашого УКТОРФа, не мог назначати чоловіка. Вот, восьмой пункт. У разі відсутності керівника підприємства, в тому числі і на перебуванні на лікарняному чи десь, має право назначити по статуту директора УКТОРФа керівника підприємства із числа керівного складу підприємства. А ця людина не із складу підприємства, це зовсім чужа людина. Подали в суд, тому що ми вважаємо, що Рокоче Илья Викторович незаконно назначен на должность. И эти два завода, которые сейчас находятся в Черниговской области, их хотят развалить, потому что невыгодно, чтобы мы делали брикет для сельских школ. И это, чтобы сюда поставляли уголь. Любов Снитко працює на Смолинському торфобрикетному заводі 25 років. Каже, приїхала на протест заради збереження заводу. Цю людину ми ні разу не бачили і не знаємо. Але хотілося б, щоб на такому підприємстві був фахівець, який хоч трохи орієнтується по цьому всьому. Понятна гра, яка ведеться вокруг ДП «Чернігівторф», вона хвилює всіх. Спочатку присилають засланців, я їх так називаю, цих людей, які собирают информацию, да? Потом неизвестно, кому ее докладывают, и наверху принимается решение. Какие решения принимаются, например, ни мне неизвестно, ни ДП «Чернігівторф» неизвестно. Я по освіті економіст підприємства, відповідно, закінчив економічний державний університет. Відповідно, з підприємством я вже знайомий з весни, тому що проводились конкурсні заходи на призначення. Я попередньо знайомився з виробництвом, спілкувався, консультувався з профільними спеціалістами відповідної галузі. Для мене це знайомо, як для людини, яка розуміється в технології виробництва. Керівник державного підприємства «Чернігівторф» Ілля Рокоче на акцію протесту до працівників не з'явився. В цей час він перебував у відрядженні у столиці на нараді «Укрторфу». Мені вже повідомили по факту, що зібрався мітинг. Я спішив, як тільки міг, але мітинг розійшовся. Я хотів з радістю поспілкуватися з профспілками і з колективом підприємства, але не вдалося. Ніхто закривати нічого не збирається, ніякому разі цього не буде. Задача міністра чітко поставлена на розвиток підприємства, на збільшення об'ємів, тому що подібні підприємства, які працюють на Рівному і на Волині, виробляють близько більше 100 тисяч тонн торфобрикету в сезон. Відповідно, Чернігівторф виробляє 15 тисяч тонн максимально. Тобто, розумієте, різниця майже в 10 разів. В Чернігівській області є достатньо всіх ресурсів, навіть більше, ніж на інших підприємствах, для того, щоб збільшити об'єм до 100 тисяч тонн. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Службу пожежної охорони створила Троїцька сільська рада, що на Новгород-Сіверщині. Відновили старий пожежний автомобіль. Він без діла простояв понад 15 років. І сьогодні до роботи стала бригада охоронців-пожежників. Це третє село на Новгород-Сіверщині, де є власні пожежні авто. Перевіряємо.
Прийняті від сьогодні на роботу водії-пожежники оглядають вірене їм авто. Зілові понад 30 років. І вперше за останні 15 він знову на службі у рятувальників Троїцької сільради. Петро Акуленко раніше на ньому працював. Колхоз розбігся, так вона і стояла тут, поки не розтягнули. Смотримо, що в її неполадки, може, деякі, що таке устранимо, підділимо. А так, вроді ж, роботи, їде. 300 тисяч пішло на ремонт, повністю не на ремонт, а відновлення автомобіля, тому що на даному транспортному засобі практично не було нічого. Також приходилось бочку варити, до обладнання ремонтувати, встановлювати заново. Сільрада планує витрачати на утримання пожежної охорони в селі близько 15 тисяч гривень щомісяця. Зберігатимуть авто в теплому гаражі, щоб вода в цистерні не замерзла. Після огляду вирушають до вуличної колонки заправляти водою цистерну. Вперше після ремонту. Голова сільради каже, давно хотіли створити пожежну команду. На це в бюджеті сільради не було грошей. Поки з районного центру машина не тільки що не доїде, але ж були такі пожаронебезпечні моменти, що машини просто наша районна МЧС не спроможна була всюди охватити весь район. На даний час, коли наші громади стали більш спроможні в результаті наших інвесторів, які перераховують кошти за оренду земельних ділянок і за оренду паїв, у нас склалася така можливість відремонтувати наш пожежний автомобіль. Анна Ткаченко працює у місцевому магазині. Коли згоріла хата, аби була пожарка, то їй помогли б, підтримали б, поки наші приїдуть із міста. Ну що, не так? Печне отоплення. О чому то, о чому розговор? І дерев'яні хати. Це ж іскорка і все. І хати їм по 100 років тим хатам, вони вже як дзвон. І люди ж уже не молоді, о, ви ж бачите. Уже поки дошкрабаєш, так уже 10 хат та хата згорить, не дай Бог. Зараз власні пожежні бригади крім Троїцького має ще два села з Новгород-Сіверського району – Грем'яч та Орлівка. Тетяна Лось, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівські водії здають заглушки для ременів безпеки у головному сервісному центрі МВС в області у рамках акції «Здай заглушку, обери життя». Такі прибори водії використовують, щоб машина не сигналізувала про непристебнутий пасок безпеки. Сьогодні протягом дня заглушки приніс один водій. За час акції, яка триває з початку жовтня, 24. Подробиці в сюжеті. Водій Ігор Гримайло сьогодні здає дві заглушки для ременів безпеки. Купив їх 4 роки тому. Щоб не такі великі зусилля прилагати при застежці ремня, на практично все время там було. І на пасажирському теж. У мене такий автомобіль, що достатньо напряжений цей звук. Ремень безпеки спасає і доволі таки часто спасає життя. Ну, тому вирішив приєднатися і здати заглушку. Водій Денис Бобчинець каже, що заглушками ніколи не користувався. Простіше, не треба пасок, воно не пікає. Все добре, але ж воно небезпечно. Обов'язково сигналізує, діє на нерви, якщо не пристебнутий, тому пристебнуються, всі пристебуються. Пасками безпеки користуюсь, всім раджу користуватись пасками безпеки. Акція «Здай заглушку, обери життя» в Чернігові розпочали на початку жовтня. З того часу водії здали 24 заглушки. Згодом їх віддадуть на утилізацію. На сьогоднішній день, відповідно до статистики, на території України дуже малий відсоток громадян, водіїв, які пристегуються пасками безпеки. Це десь біля 15%. З його слів, якщо вдасться підняти цей відсоток до 80, то це врятує життя 600 людей в Україні за рік. Наталія Гоман, Станіслав Ян. Новини на ЮА Чернігів. Це вся інформація на сьогодні. Завтра інформаційний день на ЮА Чернігів розпочне Діна Вонг. Я дякую вам за довіру і бажаю гарного вечора.